За його словами, пожежної сигналізації в боксі, де сталася пожежа, дійсно не було, як і в багатьох подібних медзакладах. Але навіть її наявність не допомогла уникнути жертв, додав Володимир Шинкаренко. У мене не вистачає пальців на ногах і на руках сказати, скільки раз і на протязі скількох років ми звертались до цього. Багато лікарень немає на сьогоднішній день сучасної пожежної сигналізації. Ну що я вам хочу сказати, це якби навіть була пожежна сигналізація в цьому боксі, це сталося за лічені хвилини, і за лічені хвилини це, будемо казати, загоряння, на мій погляд, і закінчилось, бо його першим, хто бачив і хто загасив, це наш героїчний черговий лікар Олександров Олександр Олегович. Він своїм вогнегасником якби притушив це полум'я, а далі вже було задимлення, і він без фільтруючого противогаза, якими ми не оснащені, він далі вже нічого не міг зробити. Володимир Шинкаренко також нагадав, що якщо і трапився витік кисню, він не міг спричинити спалаху навіть у випадку короткого замикання, бо цей газ вибухає тільки у поєднанні з мастилом. Апарати ШВЛ були високого класу, двоє з них були куплені тільки в 2020 році восени, один і другий. Один, який із їх ми ще по документам не знаємо, але він теж був не старий, тобто максимум йому було 2-3 роки. Експлуатувались вони всі, на їх ніяких до цього нарікань не було. Це були сучасні апарати, обладнані функцією хайфлоу, яка використовується для лікування ковідних хворих. На сьогоднішній день я не відсторонений від роботи. На мій погляд, як я як громадянин, вважаю, що з мене більше користі, коли я керую лікарнею і співпрацюю з слідством, чи я буду просто відсторонений. Те, що комусь, не комусь, а моєму співробітнику, моєму товаришу, підозру, ну, це органи, які її винесли, вони за це хай несуть відповідальність, і вони хай за це якби і розуміють. Я не розумію, навіщо було це робити, але це моя особиста думка. Людина працювала, працює, ну, на мій погляд, і буде працювати. Він був на своєму місці, те, що він виконував і в той самий же ж трагічну ніч, і я, і він, ми були тут же ж. Евакуювали хворих і організовували транспортировку тих загиблих. За словами Володимира Шинкаренка, інструктаж медперсоналу щодо грамотного користування кисневими системами проводить не завгосп, а інженер з техніки безпеки або профільні фахівці окремих підрозділів лікарні. У нас відповідальний є за пожежну безпеку не в боксі, а у відділенні. Це у кожного є свій, це якби на сьогоднішній день інформація, яка у слідчого є. Є відповідальні особи, ці документи всі знаходяться у слідчого.